Австрійські науковці провели унікальний експеримент, аби визначити, чи розуміють собаки наміри людей. В дослідженні взяли участь 96 тварин різних порід. Про висновки науковців – далі в сюжеті. Людина не завжди розуміє, чого хоче собака. А ось кудлаті вихованці здатні вгадувати наміри людей. Так вважають австрійські науковці, які провели спеціальний експеримент. Для собаки створили дві ситуації. У першій дослідник подає тварині частування через отвір у скляній перегородці і випадково випускає його з рук. Собака терпляче ставиться до незграбної людини і, як і раніше, намагається взяти їжу. У другому випадку дослідник пропонує ласощі, але відразу забирає. Собака, відчуваючи, що його дражнять, перестає підходити. В обох випадках тварина не отримує їжі, але реакція різна. Навіть хвостом виляє інакше. Собаки, бачачи незграбну людину, більше виляли хвостом у правий бік. Тобто в такій ситуації вони сприймали її краще, ніж коли та їх дражнила. В експерименті брали участь 96 собак різних порід. Їхню поведінку відстежувало 8 камер. Вони фіксували положення різних точок тіла тварин. Після цього науковці отримали діаграми, за допомогою яких можна було порівняти поведінку собак у різних ситуаціях. Утім, власники домашніх улюбленців і без наукових експериментів знають, що багато собак дуже розумні. Іноді я сварю свого собаку, якщо він не дає витирати лапи. Але він ніколи не ображається, бо відчуває, що я не бажаю нічого поганого. Науковці вважають, що цей успішний експеримент – лише початок цікавих відкриттів.